Минулої доби російські війська обстрілювали селище полігон Миколаївської області. Про це повідомив прес-офіцер Дмитро Плетенчук. Місцеві жителі розповідають, останні дні обстріли почастішали. Ми ж з полігона, там з першого дня, як почалося, і до цих пір. Да. А сьогодні вже понятно було, що б'ють просто по селу б'ють і все. І по всьому селу, по всьому периметру села. У нас раніше вікно полетіло, одне й друге, й двері пробило. А цей раз, слава Богу, ну так дуже багато по селу розбито. Утром сьогодні дуже були обстріли, дуже по селу. 7 годин. У 7.20, як почалося, і час добрий, безперестанно. Такі тяжелі орудія били. Жителька селища Полігон Наталія розповідає, дослухалась до рекомендацій комендатури міста та евакуювалась. Взагалі ситуація була стабільна до оцих вранішніх обстрілів. Дуже сильна якась зброя, дуже гучна, і вона лякає. Тому ми вирішили поки на якийсь час виїхати, щоб не заважати нашим військовим працювати спокійно, не наражати на небезпеку старших і молодших. Ще не знаємо. Хлопці нас перевезли. В іншому разі тут тихо. І це вже багато для нас. Через постійні обстріли знаходитись в селі було неможливо, розповідає Інна. Виїхала, аби врятувати дочку та внука. У нас вже кілька днів почали снарядами закидувати село. Страшно. За ребенка я б осталась, якщо б не внук. Просто дочка без мене не хотіла виїжджати. Прийшлось виїхати за ребенка. Ну, поки да. Но не факт, що якщо за цих пару днів нічого не зміниться. Були, прилітали осколки во двор, там якісь снарядики небольші. Ну, в підвалах сидимо. В будь-який момент. Начинают только после первого прилета, мы сразу бежим в подвал, сидим, прячемся, потому что мы не знаем, куда оно может упасть. Волонтери Червоного Хреста організували евакуаційні автобуси за кілька годин та привезли людей до міста. Тут вони тимчасово перебуватимуть в інтернатах для переселенців. Стало сьогодні остро необхідно евакуювати жителей поселка Полігон. Ми предоставили таку можливість, забрали людей, перевезли в інтернат, который готов их принимать с расселением, с питанием в тишине. У некоторых были попадания рядом в частные сектора. Некоторые очень напуганы, очень громкие взрывы. К сожалению, люди не выдерживают такого шума, и это неспокойные ночи, это постоянное переживание и особенно страх за детей. Вот, поэтому за вчера, за несколько часов, с вечера, с 6 часов вечера до 9 утра была организована группа, благодаря опять-таки волонтерам этого же села, которая знает этих людей, обзвонила, пригласила, назначила сегодня время, и мы организовали машины, автомобили, автобусы, чтобы этих людей эвакуировать в наши интернаты в городе. Інтернати для переселенців передбачають тимчасовий захист. Далі волонтери можуть запропонувати людям евакуацію до країн Європи, розповідає Ксенія.